Окей, сьогодні вівторок, в мене вихідний і гарна погода видалась. Думаю, треба помити автомобіль. Тому зараз я їду на автоматичну автомийку. Ми будемо бачити, як це все відбувається. Це буквально займе 5 хвилин. Пам'ятаю, вдома в мене, звичайно, там була ручна автомийка. Люди мили машину вручну. Але це займало 40 хвилин, інколи одну годину. Тому, думаю, буде цікаво, як тут в Америці миють машини. Ну що ж, їдемо. Музику виключив, бо YouTube забанить. Тому їдемо в тиші. Перше відео, де я озвучую, мікрофона професійного немає, тому звук, можливо, не дуже добрий, але маємо те, що маємо, як говорять. Black Road перекладається як чорна вулиця. Сонячний, тепло на дворі, плюсова температура. Це, можливо, останні дні, теплі дні в цьому році. Ну,
ось ми майже приїхали, заїжджаємо. Зараз будемо мити машину. Три лінії відкриті, але я не знаю. Я люблю ставати вперше, тому що, як на мене, тут легше оплачувати. Можна під'їхати поближче. Не знаю, може це мої такі причуди. Це автоматизовано, людей немає, нікому нічого не треба пояснювати. Зараз оплачуємо. І так, оплачено, заїжджаємо всередину. Вартість автомийки вибираєте самі, відповідно, що ви хочете. Хочете, щоб воском вам полили, хочете ще щось. Я вибрав базову, $5 коштує базово. Тобто, зараз мені помиють все, як звичайно, шампунем з усім лишнім, але не будуть натирати колеса і не будуть полірувати воском. Але я не вважаю, що це потрібно, тому що через пару днів буде, можливо, сніг знову. Мені знову прийдеться приїжджати. Ось він коригує, куди мені їхати, чи я правильно заїжджаю на конвеєр. Показує, що мені робити. Тобто, треба автомобіль поставити в нейтральне положення, коробку передач, руки забрати з руля, забрати ногу з педалі газу і тормозу, і все. Шоу починається. Це виглядає дійсно як шоу, цікаво, атракціон. Це все зайняло одну хвилину. Ми заїхали в 10.20, зараз 10.21. Зараз я ще зупинюсь. Витру краплі води, які залишились на автомобілі.
і пропило сошу. І все. Як говорять в Америці, easy peasy. Ну все, на цьому відео кінець. Якщо сподобається, пишіть, коментуйте, буду знімати ще. Bye.